4 червня на календарі в ефірі програма «Час» для вас працює Каріна Риган. Сьогодні у випуску ви почуєте про таке. Нові автобуси, закупівлі для Ужгорода. Будуємо Україну разом, ремонт власними руками. Реконструкція стадіону, фінансування та технології. Здравствуйте, я ваша тітонька. Новий подих для вистави. Верховна Рада прийняла законопроект про внесення змін до бюджетного кодексу, який надасть місцевому самоврядуванню додаткові інструменти для залучення коштів на ремонт доріг. Депутатська група «Довіра», позицію якої озвучив Валерій Лунченко, системно підтримує всі законопроекти, направлені на розвиток місцевого самоврядування, децентралізацію та фінансову самостійність місцевих громад, тож проголосувала і за цей. Законопроектом передбачено можливість субвенції для органів місцевого самоврядування на погашення місцевого боргу, а також спрямування субвенції на погашення і обслуговування місцевого боргу за місцевими внутрішніми запозиченнями. Зокрема, запропоновано доповнити напрям спрямування коштів Державного дорожнього фонду. Цим законом ми даємо можливість місцевим органам самоврядування залучати додаткові кошти для побудови місцевої дорожньої мережі. А дорога – це життя. Всі ми прекрасно знаємо, це та можливість, коли швидка допомога, пожежна машина може дістатися до віддалених куточків нашої країни, до віддалених сіл і селищ, для того, щоб надати і забезпечити можливість повноцінно функціонувати нашим жителям, нашим громадянам України. Сьогодні парламент підтримав у першому читанні зміни до Виборчого кодексу, запропоновані законопроектом номер 3485. За проголосувала і депутатська група «Довіра». З 1 січня 2020 року Виборчий кодекс набрав чинності, але коли депутати голосували за документ, ще тоді домовлялися, що книгу четверту, яка стосується місцевих виборів, будуть доопрацьовувати. Більше того, виходячи із тези, що досконалості немає меж, за 5 місяців експерти опрацювали виборче законодавство і разом із членами Центральної виборчої комісії внесли свої пропозиції, які склали основу цілісного проекту і сьогодні розглядають його у цьому залі. Законопроект 3485 дає вичерпні відповіді на усі питання, які стосуються місцевих виборів, системи проведення виборів, виборчого порогу, застави, формування комісій, проведення агітації тощо. Нагадаємо, що місцеві вибори мають відбутися у визначений Конституцією термін, тобто 25 жовтня цього року. Кабінет міністрів вирішив скасовувати послаблення карантину у тих регіонах, де ситуація погіршується 3 дні поспіль. У разі невідповідності епідемічної ситуації в регіоні ознакам для послаблення протиепідемічних заходів протягом 3 днів поспіль регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій збирається позачергово і приймає рішення про скасування послаблення деяких протиепідемічних заходів, спираючись на результати оцінки поточної епідемічної ситуації в регіоні, йдеться у постанові уряду. За останню добу в Україні коронавірус підтвердив 588 людей, найбільше хворих у Чернівецькій, Львівській, Рівненській областях та у місті Києві. У столиці за добу коронавірус виявили ще у 77 людей. На Перечинщині зняли карантинний блокпост із села Ворочєво. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав голова Перечина Іван Погоріляк із посиланням на рішення Комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Перечинської ОТГ. Сьогодні рішенням комісії карантинні заходи були зняті, так само і пункт пропуску. Цим рішенням було дозволено роботу закладів громадського харчування, зокрема приймання відвідувачів у приміщеннях за умови дотримання протиепідемічних заходів. За добу, що минула, у Закарпатській області одужало 90 пацієнтів, що хворіли на COVID-19. Як повідомляє Закарпатський обласний центр громадського здоров'я, від початку пандемії у Закарпатті 1257 пацієнтам підтверджено COVID-19. Протягом минулої доби 3 червня за екстреною медичною допомогою звернулися 344 пацієнти, з них 13 з ознаками гострої пневмонії та 11 із підозрою на COVID-19. 21 особі підтверджено діагноз COVID-19, з яких троє – медичні працівники. Усього в Україні підтверджено 25 411 випадків COVID-19, з них 11 042 одужали, 747 померли. Протягом останньої доби лабораторно підтверджено 588 випадків. Сучасну амбулаторію у селі Голубине побудували менше, ніж за рік. Наразі підрядні роботи на завершальній стадії, залишилися фасадні оздоблювальні роботи і обладнати кабінети. Варто уваги і те, що тут передбачили житлове приміщення із комфортними умовами перебування для фахівців. Це одна із 3 амбулаторій, які звели за державні кошти на Свалявщині. Їх відкриття заплановано цього року. Новий сільський медзаклад бачила Ірина Ковальчук. Нова сучасна амбулаторія побудована в селі Голубине поруч з будівлею, де зараз приймають пацієнтів, а це майже 3 тисячі населення. Приміщення старе, зведене ще угорцями у 1939 році. Завідувач закладу каже, дешевше побудувати нове, ніж ремонтувати старе. Амбулаторія, в якій ми працюємо вже, як кажуть, не відповідає санітарним нормам. Норма не відповідає.
Там треба було знімати всю штукатурку, вести електропроводку, розумієте, кошти величезні. Якщо порівнювати нову амбулаторію, ні з чим зрівнювати. Сучасне приміщення новобудови передбачає кабінети лікарів, рецепцію з комп'ютером для ведення електронного обігу інформації, лікарняних листів, рецептів тощо. Обладнали стаціонарний пандус для дитячих та інвалідних колясок. Навіть приміщення для комфортного проживання лікаря. Загальна площа закладу 234 квадратних метрів. 8 липня почали будувати. На сьогоднішній день вже можна здавати, вводити в експлуатацію. І думаю, що через 2 неділі ми вже введемо в експлуатацію, і лікарі вже зайдуть у нову амбулаторію. Вартість проєкту 5,5 мільйонів. Тендер, по тендеру виграли 4 мільйони 460 тисяч гривень. Кошти з державні і співфінансування, районна рада 10%. Загалом на Свалявщині у червні запрацюють 3 нові амбулаторії, збудовані за державні кошти. Класні, комфортні, новітні амбулаторії, навіть з проживанням безпосередньо фельдшерів на території. Тобто це також додаткове навантаження на проєкт, але він є. Амбулаторії, яких не було до цього, з частковим обладнанням. Часткове обладнання хочемо, щоб закупили за рахунок районного бюджету, органи місцевого самоврядування, враховуючи стільки, скільки держава дає їм. Левова частка грошей виділена на проєкти з Державного фонду регіонального розвитку, решта на умовах співфінансування з місцевих бюджетів. Вже восени на вулицях Ужгорода з'являться 7 нових комфортабельних автобусів «Електрон», виготовлених на спільному українсько-німецькому підприємстві. Конкурсна комісія в Ужгородській міській раді днями визначила переможцем «Ексім Лізинг» – дочірне підприємство Державного банку. Більше у наступному сюжеті. Строк лізингу – 3 роки з відсотковою ставкою 11,5% та авансовим платежем 50%. Це були найкращі умови. Прийшли до висновку, що саме ці автобуси надійні, комфортні і маємо багато з позитивних відгуків. Це і для переміщення чи користування людей з інвалідністю, і для батьків з дітьми, для людей похилого віку, ну, звичайно, для людей, які щоденно користуються громадським транспортом. Наразі вулицями Ужгорода вже їздить 20 аналогічних автобусів. Усі були закуплені за гроші з міського бюджету для комунального підприємства «Ужгородський муніципальний транспорт». Ці електрони відповідають екологічному стандарту Євро-5, розраховані на одночасне перевезення 102 пасажирів, адаптовані до поїздок людей з особливими можливостями, забезпечені системою відеонагляду, безкоштовним Wi-Fi та безготівковою системою оплати проїзду. Серед новацій – запровадження в автобусах GPS-системи. Пасажири задоволені, бо можуть відслідкувати переміщення транспорту в реальному часі. Дуже класні. Краще, ніж ті, що були раніше. Комфортні, зимою навіть підігріваються, тепло, уютно. Містительний, багато людей туди входить. Проблем ніяких, аби їздили. Перше, що там комфортабельно. Туди там, ну, якось навіть ті водії, мені здається, більш такі дисципліновані. Ну, це треба таке ввести. І добре, оце, що тепер поставили, оце, знаєте, що ще то є, можна таке. Це дуже хорошо. На досягнутому ужгородська влада не зупиняється. Нові автобуси будуть ще комфортнішими. Автобус зараз буде відрізнятися від того, який є в Ужгороді. Додаткова опція – це буде збільшена кількість сидінь, це буде кондиціонер уже безпосередньо в салоні автобусу. Зараз на попередніх у нас є тільки в кабіні водія. Ну і відповідно деякі там технічні зміни в самій конструкції автобусу, які зроблять його більш комфортним, зручнішим. На вулицях Ужгорода нові електрони можуть з'явитись вже у вересні. В Ужгороді за минулий рік на дороги витратили 77 мільйонів гривень. Про це йдеться у звіті Департаменту міського господарства Ужгородської міської ради, котрий нині затвердили депутати на черговій сесії. Зокрема, у звіті вказано, що за минулий рік в Ужгороді відремонтували доріг та тротуарів на 77 мільйонів гривень. Також йдеться, що на капремонт святкової ілюмінації витратили 3,4 мільйона гривень, а на капітальний ремонт освітлення вулиць – лише 0,7 мільйона гривень. Крім того, із міського бюджету було компенсовано 2,8 мільйона гривень для ОСББ за програмою «Теплий дім». Гроші перераховувалися банкам, котрі надали кредити місцевим ОСББ. Із казни міста погашалося 40% від кредиту.
Поблизу угорського кордону на Закарпатті сталася стрілянина. Конфлікт із застосуванням зброї на КПП «Тиса» трапився 2 червня близько 20-ї години. В управлінні патрульної поліції Закарпаття розповідають, що водій автомобіля БМВ під час конфлікту з водієм вантажівки здійснив кілька пострілів у повітря з предмета, схожого на пістолет, і втік із місця події. Поліцейським вдалося відшукати стрільця у місті Чоп. Для встановлення всіх обставин справи правоохоронці викликали слідчо-оперативну групу. Закарпатська вантажівка зіткнулася із мікроавтобусом. Про автопригоду у селі Нагірне Сколівського району повідомив у соцмережі Facebook керівник громадської організації «Варта-1» Ігор Зінкевич. Як повідомляє Ігор Зінкевич, вантажівка із закарпатською реєстрацією зіткнулася із пасажирським мікроавтобусом. Внаслідок зіткнення мікроавтобус перекинувся на бік. За попередньою інформацією, у ДТП є потерпілі, адже у бусі були пасажири. ДТП у гірських перевалах. Постраждав 38-річний закарпатець. Автотроща сталася 2 червня близько 18:00 на автодорозі Київ-Чоп у селі Івашківці Турківського району. ДТП сталося на межі Закарпатської та Львівської областей. У поліції Львівської області розповідають, що 42-річний водій автомобіля «Опель Віваро», мешканець Пустомитівського району, не впорався із керуванням. Виїхав на зустрічну смугу руху, де скоїв зіткнення із автомобілем «Інфініті». Внаслідок ДТП водій «Інфініті», 38-річний мешканець Закарпатської області, отримав тілесні ушкодження. Наразі правоохоронці встановлюють обставини події, вирішується питання правової кваліфікації. З новим ремонтом у Мукачеві волонтери допомогли відремонтувати один з блоків у соціальному гуртожитку по вулиці Писарєва. Ремонт провели разом із самими мешканцями. За словами волонтерів закарпатського осередку програми «Будуємо Україну разом», головна мета проекту – це допомога родинам, які опинилися у скрутному становищі, відновити їх оселі. Більше у наступному сюжеті. У цьому блоці соціального гуртожитку по колишній вулиці Пісарєва зараз Масарика живуть 4 одинокі матусі зі своїми дітьми. Зараз у кімнатах затишно та безпечно, каже пані Єва. А от раніше умови проживання тут були жахливі. Тут 13 десь людей точно помінялося, сімей. Сироти приходили, то приходили, уходили. Зруйнувалося, можна сказати, буквально почти все. Як стіни, як пожарні сісі блоки, що у нас там були, батареї. Покрали. Проживаю вже той 10-й рік. Ну, мене з Філатова перевели як сироту. Я проживаю з 2 неповнолітніми синами. Сусіди випивали і дуже багато було з табора посторонніх людей, що ми боялися інколи навіть виходити самі в туалет вечором. Допомогти цим жінкам взялись волонтери закарпатського осередку «Будуємо Україну разом». Ремонт провели спільними зусиллями. Щоб убезпечити їх житло, перш за все встановили двері, також допомогли побілити стіни та встановили нову сантехніку. Завдяки нашим волонтерам вони нам допомогли, можна сказати, буквально все. Як в лампах, як в ремонті, як от, всьому, ну повністю всьому. Балкон, все красили, все-все-все разом. За словами ж самих волонтерів, головна мета проєкту – це допомога родинам, які опинились у скрутному становищі, відновити їх оселі. Ми закрили, поставили двері, відгородили блок і разом з родинами, це була головна там важлива умова, ми разом з родинами зробили ремонт і, що найголовніше, вони далі його розвивають. Наше завдання – підсилити ініціативу, наше завдання – дати старт. І далі, щоб ті, хто ініціював це, розвивали. Ну, гуртожиток – це успішний кейс для нас. Це абсолютно дуже успішна ситуація, коли ми стартували зміни, і зміни далі відбуваються. На Закарпатті програма діє з листопада 2019-го. За цей час вдалося допомогти вже кільком родинам. Ну а виник сам проєкт у 2014 році. Тоді ініціативна молодь вирішила допомагати родинам на Сході, чиї оселі постраждали від обстрілів. Згодом проєкт став загальноукраїнським. Згодом вони зрозуміли, що окрім ремонту, це приносить, окрім явного результату, це приносить такий результат, що люди починають спілкуватися більш між собою, більше гуртуватися і... Люди, які приносять якісь ініціативи, вони можуть розвивати свої ініціативи і можуть більше брати на себе відповідальності. Фінансується проект програмою USAID. Також існує багато інших донорів. Нерідко це звичайні люди, які просто готові допомагати іншим. Це програма благодійної організації «Львівська освітня фундація». Тобто це фонд, який там вже наповнюється і донорами, і ми залучали місцевий ресурс, нам допомагали і місцевий бізнес, там, ну, хтось допоміг знижкою, хтось там, один підприємець допоміг сантехнікою, встановленням, хтось допоміг просто майстром, майстер прийшов, безкоштовно попрацював.
Кожного року до проєкту приєднується дедалі більше волонтерів. Кожен учасник отримує можливість подорожувати, відкривати для себе Україну, знаходити друзів, ділитися своїм досвідом, ну і, звичайно, допомагати іншим. Одна з найпотужніших громад Закарпаття впевнено тримає планку. На території Вільховецької ОТГ триває реконструкція масштабного стадіону. Про фінансування, технологію будівництва та передбачені об'єкти при спортивному майданчику «Просто неба» дивіться у наступному сюжеті. У Вільхівцях на Тячівщині реконструкція стадіону «Просто неба» на завершальній стадії. Вже зовсім скоро на новенькому футбольному полі з сучасними системами зрошення, поливу та травою закарпатські спортсмени вигуляють свій перший м'яч. Штучний підземний полив, бігові доріжки, глядацькі трибуни, вбиральні та поле для вирощування запасної трави. Все, як у передових європейських країнах лідерах футболу, є тепер на Тячівщині. Лише минулої осені тут, у Вільхівцях, урочисто відкрили штучне поле 60/40 для занять дитячо-юнацьких футбольних команд ОТГ. А вже незабаром відбудеться друге грандіозне відкриття – стадіону європейського зразка. І все завдяки ініціативності та спільним зусиллям жителів Вільховецької громади та її очільників. Це наша місцева ініціатива ще до програми великого будівництва стадіонів 100 шкіл, 100 майданчиків. Ми його реалізуємо, впроваджуємо в життя, тому що у нас футбольний клуб на рівні. В минулому, 2 роки назад, ми стали срібним призером Кубка Закарпатської області. В минулому році третє місце, бронзові призери. Ну і якось, щоб на наших полях вже це більш досвідчені команди. На цьому футбольному полі встановлена сучасна система дренажу. Технологія – це через кожні 6 метрів поперечні канали встановлені дренажні труби, потім щебі, волокно, яке не пропускає знизу трубу, потім зверху щебінь і пісок. Значить, і засіяна та трава, про яку я говорив, Каліфорнія, до складу якої входить м'ятник і райграс. Як вже говорилося, для підтримки газону встановлена система штучного поливу, яка складається з 36 точок. Є і резервуар на 60 тонн води, що дасть змогу живити траву навіть у засуху. На міні-полі для вирощування запасної рослинності встановлять тенісний корт, а піші ділянки встелять бруківкою. Її знадобиться близько 1500 квадратів. Загалом стадіон відповідатиме усім європейським стандартам та нормам УЄФА. Трав'яний покрив складає 111 метрів у довжину і 70 у ширину, що дасть змогу нам європейського стандарту від вимогами УЄФА мати футбольне поле 105/67. Вартість проєкту – 12 мільйонів гривень. Недешево, та, як кажуть місцеві, воно того варте. Адже стадіон облаштований для занять 15 різними видами спорту. Ну а урочисте відкриття його планують на День Незалежності 24 серпня. Тоді ж на порядку денному – провести на новенькому полі фінал Кубку Закарпаття з футболу. Сьогодні Олексій Петров представив нового заступника Віталія Цвігуна. Він куруватиме економічний напрямок, питання інфраструктури та екології. Віталій Цвігун закінчив Українську академію зовнішньої торгівлі, магістр із міжнародного права. Здобув ступінь магістра із менеджменту організації в Державному економічно-технологічному університеті транспорту. Близько 10 років працював у напрямку закупівель АТ «Укрзалізниця». Брав участь у розробці закону України про публічні закупівлі і повному супроводі запуску системи «Прозоро» від пілотного проекту до Державної системи публічних електронних закупівель. Працював радником та помічником міністрів економічного розвитку та торгівлі, охорони здоров'я, молоді та спорту. Представник держави у наглядовій раді ДП «Прозоро продажі». Верховна Рада проголосувала за призначення міністром культури та інформаційної політики Олександра Ткаченка, народного депутата від «Слуги народу» і колишнього медіа-менеджера. Посада глави Мінкульту була вакантною 3 місяці. За таке рішення проголосували 263 нардепи на засіданні парламенту сьогодні. Про несподіване рішення фракції висунути кандидатуру Ткаченка на пост міністра культури стало відомо 1 червня. До цього його розглядали як кандидата у мери Києва, вибори якого пройдуть у жовтні. Він уже висунув свою кандидатуру на праймеріз від «Слуги народу». Міністерство внутрішніх справ планує внести до парламенту законопроект, що передбачає позбавлення водійських прав за часті порушення дозволеного швидкісного режиму. Ми плануємо внести у Верховну Раду законопроект, завдяки якому громадяни, які постійно перевищують швидкість, не тільки платили б штрафи, тому що для тих, хто заробляє великі гроші, штрафи у 255 гривень або 510 – це не такі вже й великі гроші. Але якщо б накопичувалися штрафи, наприклад, більш ніж 10-15 за місяць, то у такої особи повинні були б відбирати права, і щоб вона повторно здавала іспит, сказав заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко.
Через дощі 4-6 червня на річках Закарпатської області очікується підвищення рівня води на 0,5-1,5 метра. Про це йдеться у повідомленні ДСНС. Повідомляється, що у нижніх течіях Боржавий рівень води може піднятися до 2 метрів. До кінця тижня в Україну прийде потепління. У вихідні на півдні, сході та в Дніпропетровській області місцями буде до 30 градусів тепла. Крім того, синоптики дали прогноз на літо 2020 на Україні. У цілому ж 3 літніх місяці очікуються жаркими, але періодично будуть проходити сильні зливи. У селі Калини, що на Тячівщині, місцевий житель перетворив своє дворогосподарство на справжню знахідку для туристів. Тут є і музей, і зоопарк, і пасіка. Про екзотичних птахів, що мешкають у Закарпатці, Юрія Куцина, дізнаєтеся за мить. Юрія Куцина – жителя села Калини. Знає усе Закарпаття. Цей чоловік організував у своєму дворогосподарстві етнографічний музей, який щороку поповнює новими експонатами. Але про це поговоримо пізніше, у наступному випуску. Зараз же про екзотичних тварин, яких також приїжджі туристи можуть побачити, завітавши в гості до сім'ї Куцин. Це колумбійські золоті фазани. Вони живуть у Колумбії. І я був там, і мені полюбилися, і я виходив на слід, щоб так і так, що мені доставили такі. Ну, а це індійські павліни, які розкладають хвіст. Тут пара у нас однолітні, а то друга пара, вже 2 роки їм минуло, вони вже почали нестися. Тут в'єтнамські кури, породи хік-хок. Несуться вже, яйця відрізняються трошки від наших, самі вони відрізняються, вони морозостойкі, вони всі одіті пір'ям. Так пан Юрій за життя відвідав 76 країн світу. З різних держав і територій привозив не лише сувеніри, а екзотичних птахів, насіння різних культур. Вирощував лимони, мандарини, банани, кава своя, інжир. Ну, зараз 26 років продавав саженці на 4 райони кругом. Наразі ж, каже, на це не вистачає ні сил, ні здоров'я. Тепер вирощує традиційну українську городину для себе та тварин. Ми їх кормимо і кукурузу, пшеницю, ячмінь, сонячник, сіємо шалату їм даємо, шалату вони їдять, цибулю вони їдять, все. Доглядати кожен день їм треба давати свіжу водичку, свіжу їду, зелені їм кожен день. Спеціально ми посіяли тут на огороді шалати, вони дуже то люблять зелені їсти. Подружжя запевняє, тварини повністю пристосувалися до життя у гірських умовах. Потрібен лише постійний догляд, чим пара і займається. А приїжджі туристи та й прості краяни не можуть на птахів надивитися. І в гостях у пана Юрія набутися. Адже на перший погляд, звичайне дворогосподарство є справжньою етнографічно-екзотичною знахідкою, про історико-культурну частину якої – музей Калини. Дивіться у підсумковій програмі «7 днів». Закарпатський академічний обласний український музично-драматичний театр імені братів Юрія Августина та Євгена Шерегіїв сьогодні провів останній прогін вистави «Здрастуйте, ваша тітонька». Цій виставі вже 20 років. І от зараз, замінивши акторський склад та перетворивши музичну виставу у справжній мюзикл, їй дають новий подих. Більше у матеріалі Ірини Ковальчук. «Здравствуйте, я ваша тітонька» – мюзикл на дві дії востаннє прогнали на малій сцені Академічного обласного музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв в Ужгороді. Щоправда, зал практично порожній у зв'язку з карантином. Серед глядачів – члени художньої ради закладу і журналісти. «Донна Лусія, пробачте! Я помилився, донна Лусія! Ви мене образили! У нас в Аргентині за таке дають по морді!» «Так не в Аргентині, а в Бразилії!» «В Бразилії теж дають по морді!» «Донна Лусія, я помилився, пробач. Ну гаразд! Якщо ви просите мене пробачення, прошу. Я вас вибачаю! І в знак примирення візьміть ось цю квітку». Музичну виставу востаннє показували 20 років тому. Серед акторського складу лише один з тих часів, решта – нові. Змінився й сценарій. Зараз це мюзикл, який отримав друге дихання. «Коли настала ця біда для нас, ну, нам, акторам, треба працювати якось, і ми, не дивлячись на це, ми знаходимо можливість для того, щоб працювати і не втрачати свою професію. І за цей період ми вирішили поновити наш мюзик, який називається «Здравствуйте, я ваша тітонька» за п'єсою Томаса Брендента. І
чекаємо того моменту, коли скажуть, що ну, вже можна глядача запрошувати, а ми будемо вже тоді у повному озброєнні. Скасовані репетиції, відмінені вистави, фестивалі та інші події майже 3 місяці, як театр на карантині. Це стало викликом для творчого колективу. Останні 2 тижні стартував репетиційний період з дотриманням санітарно-гігієнічних норм. Проте, коли зможуть відкрити двері глядачам, наразі невідомо. Наші плани у великій мірі залежать від того, як, в який спосіб будуть зніматися карантинні заходи. Тому ми готуємо і прем'єру нових вистав. Плануємо, працюємо над вводами, бо не секрет, що актори, хтось вибуває з тих чи інших причин, хтось з'являється у трупі нові актори, тому ми вводимо їх на ті чи інші ролі, і це доволі складний і напружений процес. Глядачам у наступному театральному сезоні представлять ті прем'єри, які готували для попереднього, і нові. Художній керівник театру каже, є що показати і на малій, і на великій сценах. Крім того, на завершення сезону орієнтовно 15 липня готують сюрприз – театральну імпрезу «Просто неба». Наразі у мене все. Завтра ви дізнаєтеся про таке. Послаблення обмежень, вихід із карантину, новий ЦНАП, умови та надання послуг. На цьому ж буду з вами прощатися. Для вас працювала Каріна Риган. Дякую за довіру та бережіть себе. Бувайте!